Чи дійсно польські робочі візи продовжуються і до коли вони продовжуються? А також чи можна змінити роботодавця, коли у вас уже закінчилася робоча віза і чи можна знайти роботу офіційно. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я постараюся вам розповісти про ці візи і як це все виглядає. Тому далі дивимось у відео. Щодня, друзі! Я отримую повідомлення схожі. На рахунок продовження польських робочих віз. І запитання лунають наступними: що чи продовжується моя віза, якщо я залишуся в Польщі і вона в мене закінчиться, до коли вона в мене продовжиться, а чи це легально буде? Ну і загальна відповідь моя буде, друзі, для вас наступною: що всі робочі візи категорії D і якщо ви перебуваєте на той момент в Польщі, коли ця віза буде закінчена або ж буде закінчуватися, то така віза. Буде продовженою до офіційної відміни карантину. Я отримав офіційну відповідь від Уженду праці, від інспекції праці, від стражгранічної, про те, що дійсно всі польські робочі візи будуть продовжені до офіційної відміни карантину в Польщі плюс до 30 днів. І як ви бачите, друзі, що в Польщі карантин ще не швидко пройде, та в принципі як і по всьому світу. Тому, друзі, поки що, якщо ви залишаєтеся в Польщі, то ви можете працювати, залишатися до офіційної відміни карантину. Але, друзі, є один нюанс: якщо ви працювали в конкретного роботодавця, і під час вашої роботи в цього роботодавця у вас закінчилася віза, то ваша віза автоматично продовжиться, як і дозвіл на роботу, по якому ви підписували трудовий договір із цим роботодавцем. Він також продовжиться. І у випадку, коли ви вже отримали закінчення візи. І так само дозвіл на роботу ваш продовжиться, ну і вам потрібно підписати з роботодавцем нову умову, або ж підписати просто анекс до умови, тобто це доповнення зміни до умови про те, що ви будете довше в нього працювати. Не всі це роблять, друзі працедавці. Ну але якщо у вас є вже така можливість, то буде це супер. Але у випадку, коли у вас вже віза закінчена і ви хочете змінити роботодавця, вам офіційно ну, буде нереально знайти роботу, вам будуть всі відмовляти. Ви хоч будете казати, що ваша віза автоматично продовжена, і будете мені писати, що ти не правий, я вам скажу наступне: так, ваша віза продовжена, але дозвіл на роботу ви не зможете отримати. Адже ваш старий дозвіл не підходить для нової роботи. Мусить бути новий дозвіл від нового роботодавця. Тобто, освячення, або зазволення одвоєводи. воєводи. Аж або ж зазволення типу А його ще називають, так? Офіційно. Тому, друзі. Перед зміною роботодавця при закінченні вашої візи добре подумайте, чи ви зможете знайти роботу неофіційно, або ж там, де вас приймуть до роботи, і чи вартує це цього? Тому що при виїзді з Польщі все залежить від прикордонника. Він вас може попросити зазволення, або ж ощадження, або ж умову, або ж просто запитати, де ви працювали. На що вам потрібно буде відповісти, або ж він буде реагувати на вашу реакцію, як ви будете йому відповідати? Можливо, ви в Німеччині працювали. І як ви це зможете довести, що ви там не працювали, невідомо. Тому, друзі, для того, щоб завжди бути в курсі всіх подій та новин, підпишіться на нашу групу у Viber, де наші заробітчани, українці, діляться своїм досвідом і допомагають один одному. Тому приєднуйтеся і пишіть свою історію або ж своє запитання. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Сподіваюся, що я зміг вам відповісти коротко і зрозуміло відповідь на запитання, чи продовжуються польські робочі візи і до коли вони продовжуються. Ну і. В принципі, якщо у вас залишили запитання, ви завжди можете написати ваше запитання в коментарях під відео. І також не забувайте поставити лайк, адже лайк допоможе, щоб більше людей дізналися про цю інформацію. Ну а наразі в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.